Вітаємо вас. Вітаємо. Напевно, шокуюче відео, яке з'явилося в мережі, всі дивилися. І це просто після от того відео, коли розстріляли Мацієвського за славу Україні, це наступне свідчення звірств Російської Федерації, російських солдатів. На це дуже важко реагувати. Хто не дивився, не треба, можливо, дивитися, але треба про це говорити. Тож про це і будемо сьогодні починати. Розпочинаємо. Ток-шоу «Добрий вечір. Це Україна». України слава стала поміж народами. Наші сили і воля міцніші за сталь. Світ усвідомив, українці – лавина. Добрий вечір. Це Україна. Це ток-шоу про головні події дня. Про резонансні теми. Про кожного з нас. Про те, як щодня ми наближаємося до нашої спільної перемоги. Отже, чим жили сьогодні Україна та світ, дивимося в ефірі Ukraine World News. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку – знищувати життя. Що має ще зробити терористична Росія, аби увесь цивілізований світ від неї нарешті відвернувся? Ми говоримо сьогодні про це наше бліц-питання. Сьогодні в гостях у нас зараз Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія в 2010-2017 роках. Пане Олександре, що? Ну, що сказати? Ну, це вам «русський мір», як то кажуть. Це антилюдська ідеологія, чисто фашистська. Виконавці ці, вони не фактично показують що свою звірину породу. Ну і росіяни підтверджують прізвисько, яке вони мають, яке отримали в 16-му столітті. Їх називали кацапи. Кацап з тюркського – це значить «головоріз». А це вони отримали це прізвисько, коли вони зайшли в Казанське ханство і вирізали 90% містян Казані. Просто вирізали. До речі, Кримське ханство ворогувало тоді з Казанським ханством, з Синьою Ордою, і допомагало Москві, до речі, допомогло Москві вирватися від ординської залежності, тому що Крим ворогував з ними, хоча колись був частиною цієї орди. Але коли кримський хан дізнався про ці звірства, він поклявся, що тепер Москва буде для нього найбільшим ворогом. Це, ви знаєте, це наше питання бліц, воно було таким досить коротким. І зараз ми поговоримо про це трішки ширше. Російські окупанти, вони жорстоко вбили українського військовополоненого і записали це на відео. На кадрах задокументовано, як російський військовий ножем відрізає голову українському захиснику, який на той момент він був ще живим. Служба безпеки України вже розпочала досудове розслідування воєнного злочину. Президент України Володимир Зеленський закликав світ відреагувати на звірства окупантів. Є те, що нікому у світі неможливо ігнорувати. Як легко ці звірі вбивають. Це відео страти українського полоненого. Світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка
намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку – знищувати життя. Це не випадковість, це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі, тисячі разів. Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться, що пройде час. Ми нічого не збираємось забувати. І прощувати вбивцям. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш терору. І от з морально-етичних міркувань показувати розповсюджене рашистськими ресурсами відео страт українського військового ми не будемо. Натомість ми будемо знищувати ворога. І на сьогодні цифра його втрат від 24 лютого 2022 року вже понад 180 тисяч. Скажіть мені, будь ласка, пане Олександре, чи може оцей випадок нарешті бути тією причиною, щоб Росію таки викинули з Радбезу ООН? Чи все-таки знову, я не знаю, звичайно, які це можуть бути вже емоції, але чи знову політики скажуть, що вони позбуваються емоцій з холодним розумом, залишать Росію в Радбезі ООН? Ні, ну Росія ж буде тепер, ви чули Піскова, це скаже, це все фальсифікація, все це видумка, це компіляція і так далі. Зараз вони будуть уникати, звісно, цього. Це ж між собою вони там поширювали ці дурачки, так? А ці вже хто розумніше, вони розуміють, до чого це ведеться, тому вони будуть заперечувати до останнього. З Ради безпеки ви Росію ніяк не виженете, тому що там нема просто процедури такої. Фактично має Росія сама голосувати за своє виключення, вона цього робити не буде. Росію можна виключити з ООН, а якщо вона не член ООН, тоді вона автоматично не член Ради безпеки. Знову ж таки, скликати Генасамблею, де повно друзів Москви і так далі, все це проблемно. Мені здається, правильно було спочатку поставлене питання про те, щоб визнати нікчемність перебування Росії на стільці Радянського Союзу з 26 грудня 91 року. Тому що вона сіла на цей стілець після листа Бориса Єльцина на адресу Генерального секретаря ООН. Ну добре, Росія себе проголосила правонаступником СРСР. Ну це їх внутрішнє переконання. І так пане далі. Це внутрішнє переконання, добре, але це переконання чомусь підтримали інші країни. Ну або просто закрили очі на це все, що ніхто Росія не підтримав, прийдинула. Просто всі промовчали, начебто по умовчанні вона сілась там і таке. Так що, просто ну, такого в світі не було. Ну давайте собі на хвилиночку просто уявимо, що ІГІЛ зараз, у представники ІГІЛу зараз в ООН. І в Раді Нацбезпеки ООН. Ну, тобто, ви собі уявляєте, що там зараз головує ІГІЛ? Ну, от це зараз те ж саме. Я, до речі, хочу запросити зараз до нашої студії ще одного нашого гостя. Це Євген Дикий. Пане Євгене, будь ласка, присаджуйтеся. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми говоримо про жахливу, страшну тему. Ми говоримо про відео, яке з'явилося в мережі, про те, як рашисти страчували нашого українського військового. І намагаємося зрозуміти, чому і досі це відео не є приводом, щоб Росію викинути к чертям собачим зі всіх міжнародних органів, які тільки є у світі. А чому воно має бути таким приводом? Точніше, не приводом, а підставою. Добре, є підстави, зрозуміло, Маріуполь, Буча, все інше. Ну, так от Маріуполь, Буча – це трошки інша історія. Особливо Маріуполь, тобто коли йдеться про знищення цілого міста армією Росії, в даному разі, от я просто спеціально беру на себе роль адвоката д'явола. Будь ласка. Відкидаємо наше ставлення до Росії, там, а беремо з точки зору от юридичної. Є відео, де один там, чи двоє-троє російських військовослужбовців вчиняють військовий злочин.
Формально за їх дії Росія в даному разі ніякої відповідальності не несе. Це їхня персональна дія. От є там троє чи четверо злочинців, які теоретично може їх навіть російський суд і засудить. Це до питання там про ООН і тому подібне. Теоретично російська держава не брала на себе відповідальність, не казала, що так, з нашого наказу вони діяли так. Так вони тому... і в Бучі це не робили. Саме так. Тому я, чесно кажучи, завжди дуже намагаюсь приземлити, коли от ми свій оцей от пафос, наше абсолютно законне, справедливе обурення, чомусь вважаємо, що світова спільнота має це слухайте, а поділяти, б одразу перетворювати вибачте, на якісь. А як взагалі світова спільнота на це має реагувати? Ну давайте так. От ми давайте згадаємо. Я чому згадав? До речі, не я згадав про ІГІЛ. Про ІГІЛ згадав міністр закордонних справ Кулеба. Він порівняв фактично Росію саме з ІГІЛом. І ми давайте згадаємо, як американських громадян їх викрадали, потім їх теж вбивали, страчували. Це робили саме представники ІГІЛу. Як на це реагували Сполучені Штати? І врешті, що вони зробили? Вони оголосили війну світовому тероризму. Не знаю, чи вони перемогли, але намагаються. Ну, почнемо з того, що послідовність була інша. Спершу Штати оголосили війну ІГІЛу, тоді ІГІЛ почав страчувати американських громадян. Але принципова різниця. Там американських громадян страчував саме ІГІЛ. Тобто псевдодержавне самоутворення. Так. Вони себе вважали державою. І вони від імені держави страчували цих американців. Тут наразі йдеться просто про зафіксований, задокументований злочин кількох російських військовослужбовців. Ну, от не плутаємо. А як ставитися до того, що ці ж під цим відео потім з'явилася інформація, що таких відео буде навіть більше, і ми більше і більше про них дізнаємося. Ну тобто буде більше фактів військових злочинів. Ну це чудові матеріали для майбутніх судів, для майбутніх судових процесів. І я, чесно кажучи, дуже дивуюсь взагалі, чим думають росіяни, коли це отак от викладають, вільно виливають. Це звідки в них таке переконання в своїй безкарності? От реально, ну от безсмертне. Ну що ж, а нам якраз це їхнє абсолютно ні на чому не обґрунтоване переконання, що їм за це нічого не буде. Нам наразі дуже на користь. Вони дуже допомагають майбутнім слідчим, майбутнім прокурорам. Пане Олександре, як на це мають реагувати українці? Я просто дуже багато чула різних думок, але одна з цікавих думок, яку я почула, що для чого це робиться? Тобто це робиться для того, щоб розкачати суспільство, щоб ввести нас, знаєте, в такий пригнічений стан, такий дуже сильний. І, відповідно, зменшити наш опір. Як ви думаєте, яким чином українці мають на це реагувати? Ну, не виключено, що це політика залякування, або, як вже писали, можливо, це вони пов'язують себе кровною якоїсь там одним злочином, що тепер всі ми несемо якусь відповідальність. Ну, це важко говорити, тому що це ідеологія навіть така, навіть і називали російський фашизм, фактично, рашизм – це є російський фашизм, але це нижча стадія. Я тут часто говорю про цивілізаційна боротьба, це Україна Homo sapiens, це людина розумна, і неандертальці – це оця ідеологія, яка зараз в Москві, і фактично дії відповідають діям напівлюдей. Тому, ну що… У них вже звір – це, так би, їх символ, зло. Це вони і несуть. Але треба сказати, що за це зло наступить обов'язково відповідальність. І за це все буде кожен з них персонально нести відповідальність. І політичне керівництво, звісно, за злочини війни і так далі. Таким цинізмом і острахами вони не доб'ються нічого. Здається, вони тільки згуртують українське суспільство, і навпаки, спротив буде внутрішній ще більший. І щодо таких актів насилля, я думаю, що бійці на фронті, і тут, і в тилу, і так далі, народ буде більш згуртованішим і просто не дасть себе покорити ці неандертальські орді. Ну і одне з цивілізаційних, мабуть, перемога буде в тому, що людяність переможе оцю неандертальську злість, цю підлість, це все. Ця людяність має перемогти, тому що інакше кінець цивілізації людській, да і все. Тому такі речі бували, я як історик вам скажу, постійно.
такі ось брутальні речі. Ну, ми ж бачили, і як нашому бійцю вирізали геніталії і так далі. Це ж постійно щось вони виробляють і так далі. Там є смерть, там є тортури, там є терор. Це якби зрозуміло і значить, просто... і потихеньку ми заходимо через кому русське, значить, це щось найгірше, що може бути у світі. От таке. От це раніше вони там на свою культуру, щось на своїх там поетів опиралися і так далі. А потихеньку в світі треба міняти сприйняття. Оце все, що вони здобули в культурі, це все під час зв'язків з Європою, з якими вони зараз повністю порвали ці зв'язки. Тому це те, що вони максимум може продукувати ця цивілізація, яку очолює Путін, Патрушев, Медведєв і так далі. Знаєте, вони вбивають не лише військових, вони вбивають цивільних, і причому роблять це масово, цивільними жертвами збройної агресії РФ. Від 24 лютого стали майже 23 тисячі громадян, з них майже 8,5 тисяч були вбиті і 14 поранені. Про це йдеться у звіті управління Верховного комісара ООН з прав людини. В документі наголошується, реальні цифри жертв росіян можуть бути значно вищими, оскільки отримання інформації з деяких місць, де тривають інтенсивні бойові дії, було відкладено, а багато звітів все ще очікують на підтвердження. Тим часом у Нацполіції Київщини відзвітували, що впродовж року після деокупації в Бучанському районі було виявлено 15 місць масового поховання жителів та три катівні. Правоохоронці зазначають, що місця знущань знаходилися в штабах армії РФ, де перебувало безпосередньо російське командування або ж на позиціях, де розміщувалася важка артилерія. І тут важлива інформація, яку от ми зараз оприлюднили, нас поліція, точніше, оприлюднила, це інформація на те, що сьогодні офіційно, але яка кількість жертв є, насправді не знає ніхто. І це теж треба розуміти, чому ми постійно кажемо, як тільки ми зайдемо в Маріуполь, ну, до речі, не тільки в Маріуполь, і в Бердянську зараз відбувається там фактично катівня, і з Мелітополя вони теж зробили катівню, де відбуваються страти отакі. І просто тут в чому... Це навіть не можна сказати проблему. От пан Євген правильно зазначив, а чого ви дивуєтеся, це відбувалося постійно. Просто не все ми бачимо, не все знімається на відео. Але тим не менш, я просто собі уявляю, скільки того всього є насправді. І це не поодинокі випадки. Оце страшне. Так. І отут я хочу з вами... Це системно. Системно. І тоді тут треба поговорити трошки про інше. Тобто вони взагалі не сприймають нас з вами як людей. Вони не ставляться до нас як до людей, і саме тому дозволяють собі робити такі речі. Ось. Ну, тут мені здається, що те, що вони нас з вами ненавидять, то одна історія. Але давайте задамось тут ще одним питанням. А вони взагалі когось сприймають за людей в нашому з вами розумінні? А вони що, своїх сприймають за людей? Згадайте, кувалдою голову розбили не нашому, кувалдою голову не розбили своєму. І так само виклали це відео. Та взагалі, навіть то, як вони взагалі живуть. Ви згадаєте оцих бурятів, які були просто вражені, коли побачили унітаз в хаті. От, ну, про що ми взагалі говоримо? Росія – це абсолютно жахлива держава, де в першу чергу до своїх людей ніколи не ставились як до людей і не планують. І відповідно, коли вони підкорюють когось там по сусідству, чи так далеко, наскільки зможуть дотягнутися, звичайно, вони ж так само ставляться не як до людей і до всіх, кого підкорюють. Вони, в принципі, звикли так ставитись до, ну, до людей. Вони звикли до людей ставитись не як до людей. Вони це поширюють всюди, куди можуть дотягнутися. А коли люди ще й починають боротися за своє право бути людьми, ну, відповідно, тоді вони цей опір з абсолютно нелюдською жорстокістю намагаються подавити. А що зіпсувало цей народ? Радянський Союз зіпсував? Чи вони і до Радянського Союзу такі були? Чи відбулася, знаєте, така собі селекція під час жовтневого перевороту, де кати піднялися на вищі ланки влади, а ті, хто позалишалися, вони теж прагнули саме зайняти їхні місця, тобто стати катами? Та якби ж то було так просто, що були собі хороші русські, толстаєвські всілякі там і так далі, а раптом прийшли невідомі звідки, з Марса спустили злі більшовики, от, і все зіпсували. Навпаки,
власне, більшовизм і Радянський Союз – це абсолютно закономірна частина російської історії. І це не росіяни стали поганими, тому що перемогли більшовики, а саме в Росії, єдиній країні з усього світу, перемогли більшовики, тому що росіяни вже були відповідними. Вони хотіли такої саме влади. Комуністична ідеологія, вона перемогла в Китаї. В Китаї вона перемогла не сама. Без Червоної армії вона б там не перемогла. Давайте ж будемо об'єктивними. Так, пане Олександре, тобто насправді тут, знаєте, все більше і більше підходимо до головного питання. Де рашифікація вже не тільки Росії, а взагалі там, де куди Росія змогла дотягнутися, простягнути свою руку. Тобто де рашифікація всього світу. Тому що ви ж самі казали про агентів впливу, які знаходяться в міжнародних інституціях. Ви ж самі казали про ООН, що намагатися зараз підняти питання, чого вони там роблять, ми не зможемо це зробити, бо там багато друзів Путіна залишається. Тобто треба викорінювати Росію з інших країн. З цих міжнародних організацій. Ну, заступник генерального секретаря ООН – це росіянин. Він відповідає, щоб ви розуміли, за антитерористичну діяльність. От очолює центр антитерористичний ООН. Так що в ОБСЄ вони в шахматному порядці все це... У нас, коли була місія, спеціальна місія СММ ОБСЄ, тут, в Києві, яка слідкувала за тим, що вона ж мандат на Крим не мала, тільки на окремі райони Донецької, Луганської області. Знаєте, скільки тут в ОБСЄ сиділо росіян? В Києві? В Києві. Десятки. Десятка, тому що вони члени ОБСЄ. І вони залишились і так далі. От, так що, не дивуйтесь. На жаль, війна річ страшна. Це страшна річ. Тільки війна починається, так не шукайте там якогось багато героїзму, пафосних битв і так далі. Війна – це дуже брудна справа. Дуже брудна справа. Під час війни якраз ці найгірші, вони й вилазять. Розумієте? Вони вилазять частенько і підлості свої роблять, бо... Він, можливо, в умирному житті і не може таке зробити. За це треба відповідати. А він психопат, він взагалі невідома людина, значить, це сміття. Тут він легалізує свої якісь речі і маскує під, так би мовити, під боротьбу проти українських нацистів і так далі. Да. Читаю зранку новину про те, що в Екатеринбурзі повернувся учасник цієї їхньої так званої СВО. Він повернувся живий, навіть з руками-ногами. Повернувся, значить, додому. Гроші якісь там привіз. Зранку була новина. Гроші якісь там привіз. Вони купили, звісно, що випивки. На цю випивку він покликав друзів. Потім ці його друзі щось там з його дружини почали робити. Він на них дуже образився. Вийшов на вулицю, підпалив дитячий візочок, спалив пів будинка, згинули люди. Ну, ось колега казав про червоні, злі червоні, а ви знаєте, Колчак, оце ж легендаризація. Так, Колчака були каральні операції ще й такі. Путін його ж хоче якось легендаризувати, білий рух. А ви знаєте, що в тому ж колишній Свердловський і так далі, в Сибірі народ відмовився, щоб реабілітувати Колчака. Чому? Тому що тут живуть нащадки тих людей, яких Колчак розстрілював на сотні, розумієте? На сотні, на тисячі і так далі. Тому там у них дуже такі нрави, жорстокі нрави, сударь, в нашому місті, жорстокі. Це ж, це класика і так далі, да, російська. Тому треба розуміти, що цивілізаційно так вони десь живуть. Є прослоєчка в Петербурзі, там, в Москві і так далі. Наукова, культурна і так далі, але все останнє – цей військовий імперіалізм, який фактично з 18 століття був, і він зараз відновився в Росії, ці позиції, і фактично це моральна деградація цивілізаційна Москви, Петербурга та й всієї російської нації. Якщо дозволите, доповню. Абсолютно з вами погоджуюсь. Тут треба не вестись на оці речі, що росіян або Путін зіпсував, або, відступаємо на три покоління, більшовики зіпсували. Навіть такі саме брутальні військові злочини, які робили росіяни, це, м'яко кажучи, не новина. За два століття до Бучі був Батурин.
І порівняно з тим, що зробили власне солдати Менщикова і Петра І в Батурині, ну порівняно з цим Буча це взагалі навіть не злочин порівняно з Батурином. Згадаємо, ну добре, припустимо, ну цар Петр, дуже суворі нрави, початок 18 століття, хоча в Європі вже тоді багато речей. Да, от росіяни дуже люблять посилатися на те, що в історії кожної країни можна дійсно знайти різні моменти. Але вони при цьому забувають сказати, що більшість західних країн, отакі страшні чорні абсолютно періоди, пройшли в середньовіччя, а не в 18-му, 19-му, 20-му, 21-му столітті. Ви згадуєте про Батурин, да. Якщо я не помиляюся, це перше була фактично в західних ЗМІ тоді вперше заговорили про звірства, які робили саме так, бо вже для російські... бо вже для 18 століття таке вважалось неприйнятним. Десь в 16-му ще ладно, але різниця в два століття вже тоді накопичилась. А далі ми беремо 19 століття, вже таке вже ж епоха просвіщення, все і Росія вся із себе ота сама, котра і вальси Шуберта, і вкус французької булки, як вони там люблять це от воспівати. Так от, різня в Варшаві, жахлива абсолютно різня, і великий русський поет Пушкін, який написав вірш «Клеветникам Росії». А що таке «Клеветникам Росії»? Це відповідь тодішнім західним медіа, які абсолютно жахнулись, власне, різнині, яку влаштували полякам москалі. От вся західна преса була просто в шоці, от виходили заголовки, от приблизно як зараз з Бучі. От і великий Пушкін, їхнє все, написав гнівну відповідь, де зводив до того, що не лезь в наш братський спор. От, тобто прямим текстом виправдовував військовий злочин. Тобто давайте не будемо. Рашизм народився не при Путіні і навіть не при Леніні. Рашизму кілька століть. Мені зараз важко, відбулася кристалізація. От мені важко сказати, чи з царя Петра, чи з Івана Грозного. От, до речі, якщо на те вже пішло, перші задокументовані геноциди, зроблені росіянами. Новгород і Псков. Так. Новгород і Псков, власне, славяни, православні, які писали кирилицею, але які чомусь не хотіли бути вірними васалами московського царя. Різанина страшна, вбивство всього чоловічого населення від 7 років і старше. Просто отак, от під голову. Ну, а потім була Астрахань, волжські татари ніколи не забудуть, власне, як їх приєднували до Росії. От, тому Казань, тому давайте так. І що цікаво, в їхній історії ніколи не було такого періоду, який давно пройшов Захід. Період переосмислення і покаяння за дії предків, які от переходили межі, які чинили так, як сучасна людина вважала би неприйнятним. В росіян навпаки, в них діди воювали, якщо надо, повторім. Вони досі пишаються всіми тими військовими панове, злочинами. От, насправді, і на цьому виховують нове покоління. Питання, може воно зараз буде трішки емоційним, але чи буде покаяння? І яким воно має бути? Його нема, тому що, ось, бачите, це ж все історично, ми розказуємо. Так от, Друга світова, де вони там геройствували. Значить, в Німеччині 2 мільйони зґвалтованих німецьких жінок. Знаєте, 2 мільйони. Але це зараз виплинуло. Це, да, 45-й рік. Потім, дивіться, а це червоний бік. Тепер ті, хто воювали на боці Гітлера. 30-та руська, перша руська дивізія СС. От, брала участь у придушенні Варшавського повстання 1944 року. Командира дивізії, це перша руська дивізія СС, розстріляв Гітлер за це, за звірство. Це уявляєте? Його розстріляли за звірства німці. Генерал Йодель написав Гітлеру, каже, що це за звір'є тут появилось? Ми розуміємо, ми боремось, ну що це за... І так далі. А це формувалася Брянська-Орловська область, де вони хотіли самостійну там якусь білу республіку, не радянську, розумієте? А все в ту ж думку. І, до речі, Холокост вони там в себе провели самі, без всяких німців. Це що теж вони зараз дуже не люблять згадувати. Знаєте, те, про що ви зараз кажете, це зайвий раз нагадує нам всім, що просто так це не зникне. Що для того, щоб це зникло, доведеться докладати зусиль вже не тільки Україні, ну висунути всіх, відсунути від наших кордонів, як мінімум, на кордон 91-го року, як мінімум, для початку. Але з цим треба щось вирішувати раз і назавжди. Так, в мене є теж своя версія відповіді на ваше питання про покаяння.
Ну, історичні прецеденти, на жаль, в цьому плані сумні. Так, є нинішній дальній захід, от, умовно кажучи, англосаксонський світ, який дійсно просто сам дозрів до переосмислення, до покаяння, до зміни етичних норм. Он королівська родина Британії зараз, в 21 столітті, розкаюється, що колись у 18 столітті вони мали прибутки з работоргівлі. Тобто вони зараз приносять покаяння і платять великі гроші нащадкам колишніх рабів. Але це одна історія. А все ж таки покаяння німців було тільки після того, як Німеччина програла світову війну. Покаяння японців було після Хіросіми, Нагасакі і капітуляції. Так. І от я дуже боюсь, що для росіян тільки така модель. Вони мають настільки програти війну, от щоб, як там мій друг Аркадій Бабченко дуже мріє проїхатися на танку «Абрамс» по Червоній площі, от боюсь, що от поки чогось подібного не станеться, покаяння не буде. Аркадій Бабченко, до речі. Знаєте, от ви сказали про танки на Червоній площі, а є ще й питання про літаки над Україною. І це вже не про військові літаки, це про цивільні. Тобто, коли повернеться мирне життя? Зрозуміло, що це станеться після нашої перемоги, але давайте трошки про це. Отже, обмеження польотів над Україною та Росією і Білоруссю до 29-го року прогнозує Європейська організація безпеки повітряної навігації. Євроконтроль відзвітував, що авіаційна галузь Європи продовжує відновлюватися після пандемії коронавірусу. А от вторгнення Росії в Україну на авіагалузь Європи впливає негативно. Відреагував на такі прогнози і Украерорух. Там зазначили, що Україна готується до відновлення польотів у своєму повітряному просторі. Ці фактори вважаються такими, що діятимуть до кінця горизонту планування, тобто до 2029 року, через відсутність на сьогодні інших підтверджених вхідних даних для прогнозування. Незважаючи на обставини форс-мажору, викликані військовою агресією Російської Федерації, Україна повноцінно готується до відновлення польотів у своєму повітряному просторі. Тим часом компанія з розвідки за відкритими даними Orion Intel показала карту польотів розвідувальних літаків та дронів НАТО та Швеції біля кордонів України та Росії протягом кількох місяців. Пишуть, що за цей час наші партнери здійснили неймовірну кількість рейсів. І от, до речі, якщо подивитися зараз на цю карту, цікаво виникає питання. Фактично, весь повітряний простір дуже щільно контролюється нашими союзниками. Дуже щільно. Це означає, от ми зараз ще можемо подивитися на цю карту, це означає, що фактично всі ці обстріли, які відбуваються по Україні, літаки, які піднімаються в повітря на території Росії, за ними слідкують. Їх можна відслідковувати. Але, тим не менш, це коли ми, пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення казали, закрите над нами небо, закрите над нами небо. Це ж це бачили. Вони бачили, скільки літаків намагається бомбити Україну. Те, що сьогодні відбувається в Бахмуті, коли 1,5 тонними бомбами, бафами, вони фактично роблять коврові, ці килимові бомбардування, таке могло бути і у Києві. І от партнери бачили, і що, нічого нам не робили, не обіцяли? Я перепрошую. А як ви думаєте, а звідки наші повітряні сили знають? От чому, коли от лунають в нас тривоги, нас попереджають, що десь в Білорусі піднялися там 2 міга, там десь там над Каспієм. Вибачте, ви що, реально вважаєте, що в нас є техніка, яка дозволяє Каспій відстежувати? Ну, не смішіть людей. Наші союзники всі... Телеграм-канал, хто це пише? Хто ці дані пише? Звідки злетіло це все? Да. Тому ви розумієте, що всі ці дані якраз нам буквально в онлайн-режимі повідомляють союзники. І таким чином вони зберегли тисячі життів, таким чином вони, власне, дуже, їхній внесок в те, що небо над нами не контролюють росіяни, дуже великий. Бо хто володіє інформацією, той володіє всім. А якщо ви хочете знову поставити питання, чого ж вони, гади такі, не прилетіли над сверкаючих F-16 і не закрили наше небо, а я вас запитаю, а наші повітряні сили закрили небо над Алеппо? Ну, це далеко від України. Ви реально вважаєте, що це аргумент? Це ну, так, ну, тому що, наприклад... Добре, Грузія близько. Наші повітряні сили закрили небо над Грузією? У 2008 році. Да. У нас є в студії пан дипломат, який може сказати, чому у 2008 році Україна робила так, як вона робила. До речі. Ні, ну, питання ж... Ви кажете про військові справи. Ми займаємося трохи іншими справами. Знаєте, ну, треба бути більш реальним в світі. Ми, не весь світ крутиться навколо України, на жаль. Зараз ця ситуація міняється. Ось дивіться, ну так, щоб трохи приземлитися ще більше.
Тайвань. Американці сказали, що за Тайвань будуть воювати, так? Так. А за Україну будуть воювати? Дають зброю. А у нас саміт НАТО, літній у Вільнюсі, три країни, які проти. Хто ці три країни? Угорщина, Німеччина і США. Певних Угорщина зрозуміла, Німеччина ще довго тормозить, США теж має якесь своє бачення, обережність і так далі. Ви активно не втручається із-за того, це мені ось так стало зрозуміло, що в військовому сенсі Америка розуміє, що Китай в економічному – це величезна сила, але в військовому сенсі Росія сильніша за Китай і за цього ядерного компоненту, розумієте? Ой. У них найбільше ядерних боєголовок, і вони весь час цим, так би мовити, демонструють. А Китай це... теж так вважає, що Росія сильніша за нього? Я не знаю. З приводу, вибачте, що перебиваю, тому ви це самі теж... сказали, що військове – це не ваше. Тому давайте, дивіться, це просто не дотично до питання, але, вибачте, військова потужність Китаю наразі незрівнянно більша за військову потужність Росії. Просто незрівнянно, крапка. Так, співвідношення десь таке саме, як економічне. От приблизно таке саме співвідношення от народно-визвольної армії Китаю і так званої другої армії світу. Я вам крапка. Кажу, але питання ж не інше. Я вам кажу про стратегічні озброєння і ядерний потенціал. От і все. І за цього. В Росії ядерний потенціал більше, ніж китайський, в 25 разів. 25 разів. Тому оце раптом якоїсь ескалації треба це враховувати. Я думаю, що це впливає. Не думаю, що нас так всі не люблять і так не хочуть нам допомогти, як ви сказали, з небом і так далі, тому що кожен зважує, щоб не спровокувати ситуацію, яка може... Всі просто... Це просто не про люблять, не люблять вибачте, нас. От ви навели приклад Тайваню. Тайваню Сполучені Штати передали 136 F-18. 16, вибачте. За скільки років? Коли? Ну, за десятки років. В них з 1945 року офіційно взяті союзницькі зобов'язання. Так. Я перепрошую, а які в них були зобов'язання стосовно нас після нашої багатовекторної політики, добре, яку ми вели всі 30 років незалежності? Добре, у нас вже багатовекторна, вже зараз не багатовекторна політика. Да, зараз активна фаза війни. Тобто зараз ми можемо розраховувати? Коротше, я вам дуже просто. От уявіть, що ви не українець, якому весь світ як завжди винний. От чомусь завжди весь світ нам завинив, нас не люблять. А уявіть, що ви американець. Так. Ви американський сенатор. І відповідаєте на пряме питання вашого виборця, фермера Джона із Техаса. Чому ви послали помирати за Україну його сина? А за Тайвань? За Тайвань вони скажуть. Згідно союзницьких обов'язків, які наша країна взяла ще в 1945 році, так, і з того часу... А в 70-му році, чи якому, там, коли Сполучені Штати домовилися до того, що врешті Тайвань прибрали з ООН і там завели Китай. Комуністичний Китай. Так, Ніксон тоді зрадив фактично Тайвань. І що ви хочете цим сказати? Ми говоримо про багатовекторну політику. Просто зараз, коли ми кажемо, що Україні всі винні, ми так вважаємо, що Україні всі винні, і це неправильно. Мені ніхто нічого не винен. Зрозуміло, що нам ніхто нічого не винен, але дивіться, коли всі кажуть, що Україна сьогодні захищає... Добре, ви погоджуєтеся з такою тезою, що український народ сьогодні так само, як колись французький народ, так само, як американський народ, вони виборюють принципи демократії, цивілізації? Так, ми є символом свободи. І саме тому у нас є зброя. От саме тому нам дають зброю, а не тому, що нас полюбили. Ми насправді почали цю тему з повітряного простору України, з інформації про те, що його можуть відкрити лише повністю у 29-му році. От об'єктивно, на вашу думку, скільки потрібно часу для того, щоб відкрити український простір? Чи дійсно це на даний час це 6 років після завершення війни, невідомо коли завершиться війна? Будемо сподіватися, що якомога швидше. І скільки після цього потрібно часу? Давайте так. По-перше, саме це повідомлення. Давайте його уважно прочитаємо. Там 29-й рік названий тому, що, в принципі, в цьому документі всі прогнози робляться тільки до 29-го року.
Тобто там просто оцей горизонт планування взагалі встановлений для цього документу. Тобто можна було б далі, подвинули б далі. Саме так. І вони ж не пишуть, що до 29-го року в Україні точно буде війна і точно не можна буде відкрити небо. Вони чітко кажуть, що в них немає даних, щоб вважати, коли його можна буде відкрити. Отже, автоматично продовжуємо до 29-го нинішню ситуацію. А в реальності, звичайно, ніхто не знає, коли закінчиться війна, але все ж таки навряд чи до 29-го вона тягнутиметься. А з моменту, як вона закінчиться, ну, я не фахівець з аероруху, то все ж таки варто спитати їх, ну, але так навскідку, я гадаю, що за місяць вже почнуть літати. Тобто досить швидко. Я гадаю, що дуже швидко. Поки ми з вами говоримо, з'явилася інформація про те, що, повертаючись до війни, з'явилася інформація, що нібито Мінськ закликає оголосити перемир'я в Україні і почати перемовини. Це заява Міністерства закордонних справ Білорусі. Кого вони закликають? Нас вони закликають? Нас. А. І не вони. Давайте будемо їхніми устами. Нас знов закликає Путін дати йому паузу. Кажуть, що коли Росія просить перемовини, це вона програє. Саме так. Це означає, що в них реально швахові справи на фронті, і їм потрібна пауза, щоб провести ще одну хвилю мобілізації. І відповідно ні в якому разі їм цю паузу давати не можна. Але хвиля мобілізації, яка зараз, до речі, ми зараз говоримо про електронні оці, може, будемо ще говорити про це, про те, що тепер в них можуть мобілізувати будь-кого завгодно, причому це зробити за імейлом, і ти навіть не можеш відмовитися. То, якщо ти відмовився або не прийняв його, ну, то все, ти йдеш в тюрму, а потім в Вагнер і все одно на війну. Ми говоримо про протестні рухи в Росії. І далі, ви і далі вважаєте, що неможливі ніякі протестні рухи в Росії? Ну, ви ж бачили соціологія, що зараз там дуже воно на низькому рівні, катастрофічно на низькому рівні. Ну, можливо, це ще якось щось їх там трохи збентежить, якусь частину людей, тому що одна справа по телевізору дивиться за війною, друга справа сюди йти і воювати. Я думаю, небагато людей там буде у захваті. Підтримувати шовінізм з дому, з хати, з якогось мітингу – це одна справа, а йти сюди. І, так би мовити, сидіть в окопах – це інша справа. Щодо цього перемир'я, ну, Білорусі, аж ви бачили, Лукашенко ж був в Пекіні і підтримав цей так званий китайський план. От. Ви помітили, що Росія начебто, вона спочатку, до того за місяць Захарова сказала, ми не сприймаємо китайський план. Потім, коли приїхав Сі в Москву, Путін сказав, ми підтримуємо китайський план. А через два дні, через три, знову Путін заявив, що щось цей план, якийсь він не зовсім щось враховує і так далі. Да. І він перемістив ядерну, сказав, що переміщає ядерну зброю в Білорусі. І тут якось всі подумали, так, а Китай в курсі, не в курсі, і щось почалось у всіх відчуття, що Китай, мабуть, і не був зовсім той в курсі, що говорив. Декларували не розповсюдження ядерної зброї, щоб вона не розширялась по всьому світу. І тут Путін таке робить. Тому, якщо Лукашенко робить начебто на прохання Пекіну, тому що Пекін хто підтримав? Лукашенко, Угорщина, Казахстан, китайський план. Там, я думаю, ще знайдеться пару країн. Ну, ви бачили, Макрон був і так теж завзято говорив, що треба все це закінчувати і так далі. Тому тут почнеться ще дипломатичні битви продовжуватися і так далі. Між тим і заяви наших американських партнерів, що і англійців, і британців, що ще не час йти на переговори, тому що ситуація на фронтах зовсім не зараз та. Ми ще про одну тему поговоримо, важливу тему. Я чому згадав про те, що сьогодні нібито Білорусь виходить з такою пропозицією перемовин, щоб Україна почала перемовини. Ми всі зараз пам'ятаємо про цей витік інформації, от якраз про це будемо говорити, але виявляється, що от Washington Post вони вийшли з статтею, що Україна вона відклала контрнаступ. І отут раптом виявляється, що Білорусь нібито тепер просить перемовини.
перемовин. Давайте поговоримо про цей витік детальніше. Так, справді, Міністерство оборони Великої Британії попередило про серйозний рівень неточності у злитих в мережу, ймовірно, секретних документів США, тих, що стосуються в тому числі і війни в Україні. Секретні документи містять інформацію про ймовірне військове співробітництво Туреччини і Росії. Про це пише Washington Post. Журналісти не мають точної інформації про те, чим закінчилися перемовини сторін. Водночас, якщо Туреччина, будучи членом НАТО, веде за спиною альянсу переговори про постачання ядерної про постачання зброї російському збройному формуванню, це може стати великим ударом по її репутації. На цьому наголошують у Washington Post. І от давайте поговоримо, яка з цих трьох оцінок найбільш адекватна? От це все-таки документи повністю сфальшовані, вони сфальшовані частково, чи вони всі абсолютно реальні? І якщо тоді давайте в перших двох випадках, хто може бути, власне, от так би мовити, бенефіціарами цих підробок? Ну, мені дуже сумнівно, щоб Туреччина зброю туди постачала, воно їм не відповідає. Ти перш не заробиш цих грошей, розумієте? Вони більше зароблять на газу, на зерні і так далі. Тут такі втрати іміджеві, політичні і так далі, геополітичні. А Туреччина себе ж позиціонує як посередник і так далі. Ну, якось тут абсолютно от з першого не погляду не клеїться, абсолютно не клеїться. От тому з другого боку ж заявляють, що низка документів абсолютно видно, що вони оригінального характеру. Значить, ну і цей комбінований варіант. Очевидно, що в оригінальні документи, можливо, хтось втручався, щось поправляв, додавав і так далі. Питання: хто? З якою метою? Кому найбільше відповідає те, що відбувся злив інформації? США відповідає? Росії, ну, наче більше, але знову ж таки, зараз, Вашингтон сказав, ми все перетрясемо, знайдемо, хто це зробив. Тобто знайдуть джерела, які, мовляв, якщо це росіяни зробили, звідки це було. Але знову ж таки, а Китай, наприклад? Китай тут, але просто Китая такі дії всі звикли, що він не любить такі публічні речі. Він, якщо щось нарив, це як білочка. Він раз і дупло орешки поніс. Він не буде ось з цього крутити і так далі. Тому питання є. Очевидно, що це велика операція. На таку операцію має дати саме вище керівництво добро. Це не на рівні навіть керівника там воєнної розвідки чи СВР і так далі, якщо це росіяни, значить це сам Путін. От, і все-таки розуміння того, що плюси для росіян мають переважити над мінусами. Порахували плюсів більше, тоді можуть пускати в такий широкий обіг. А досвід у них вже такого є, вже було, ми ж знаємо. Будь ласка. Якщо дозволите, єдине, що я тут одразу уточню по Туреччині, якраз по Туреччині там все чудово клеїться. Справа в тому, що в документах говориться про факт перемовин росіян з приватною компанією, виробником зброї. Тобто не з державою Туреччина, по-перше, а по-друге, про факт перемовин, а не про те, що ці перемовини закінчились успішно і почали і були підписані якісь контракти на постачання зброї. От тут воно якраз клеїться. Турецькі виробники цілком могли з росіянами поговорити, а далі Туреччина така країна, де з одного боку оборонний бізнес не державний, а приватний, але з другого боку держава там так контролює, що мама не горюй. От тому, відповідно, далі вони швидше за все запитали дозволу і швидше за все цього дозволу не отримали. Бо продовження далі ця історія там немає. Тут якраз от по Туреччині якраз все клеїться. Треба ж просто читати, що там саме було. Там не про постачання зброї, а фактично про запит на постачання і в приватної одної компанії. Але загалом картина виглядає така: версію про те, що всі ці документи повністю фейк, можна вже забути. Просто тому наскільки масштабне розслідування в Штатах вже йдеться. Тобто Штати конкретно розслідують не виготовлення фейку, а утечку реальних секретних документів. От в них іде офіційно вже оголошене розслідування, саме де протікло, хто здав.
Але документи, між тим, як вони утікли в Штатах і були вивалені в мережу, вони явно дуже сильно редаговані. І, на превеликий жаль, в нас нема можливості оцінити, який саме з документів, наскільки редагований. Але по деяких моментах, наприклад, по даних про втрати, ну там просто ну, за кілометр видно, що воно а редаговане, б редаговане саме так, як хотіли би росіяни. Тобто росіян явно не влаштовувало, щоб для їхньої аудиторії озвучили ті цифри, які були в оригінальному американському документі. Тому якби тут достатньо зростається якраз, що а, була утечка, б, далі з цими документами сильно попрацювали, і в, що попрацювали саме росіяни. А от в чому я абсолютно згодний з колегою на 100%, що зливання таких документів, ну точніше, зливання самого факту, що в них виявився доступ до цих документів, це дорогого коштує. Вони здають свої джерела, вони обрізають фактично ці канали, вони далі по цьому каналу вже не отримають. Більш того, вони фактично нас попереджають, що вони знають про наші плани. А насправді ж завжди, коли ти знаєш плани ворога, дуже бажано, щоб ворог не знав, що ти знаєш його плани. І тоді можна підготуватися і як слід зустріти. Вони навіть цим жертвують, свідомо. Значить, дійсно, від цієї інформаційної операції вони очікують якогось дуже великого бонуса. Ставка якась дуже висока. Можливо, ну тут вже далі ми можемо тільки здогадуватися, але можливо ставкою є саме стосунок Штатів з цілою низкою союзників, які, здається, от що називається, чорна кішка пробігла. Пересварити. І хоча б частково їм це явно вже вдалося. Ну і знову ж таки, і це не тільки на політичному рівні. Згадаємо ще про таке поняття, як альянс п'яти очей. Це розвідспівтовариства п'яти англосаксонських країн, Штатів, Канади, Британії, Австралії, Нової Зеландії, які останні десятиліття працювали ну, фактично як одна велика розвідслужба. Вони обмінювалися саме всіма даними, які мали. І в результаті виявляєте, яка це розвідувальна потуга сумарно. А тепер уявіть, от виявляється, що в одного із партнерів система безпеки дірява як решето. Так. Все тече. То ясно, що чотири інші партнери тепер дуже добре подумають, а якою інформацією зі Штатами ділиться, а яку притримати. І, можливо, навіть цей ефект для росіян був достатній, щоб виправдати цей злив. Дивіться, я кілька от фактів ще раз хочу назвати. От Україна відклала контрнаступ, і причому через в тому числі і через витік оцих розвідувальних даних. По-перше, це пише Washington Post. Далі, до речі, сьогодні, ну про це ми не можемо, ну просто не можемо не сказати, що голова Пентагону Ллойд Остін сказав, що в Україні є чудовий план контрнаступу. Все ж таки він є, він мається. І, тобто, є такі не просто сподівання на перемогу, а великі сподівання, скажімо так. Тим часом Білорусь, вона виходить з ініціативою, а давайте спробуємо домовитися до контрнаступу. І от ваша версія, можливо, вона якраз і правильна, що якщо це витік документів організувала Росія, але витік мається на увазі не потрапляння у пресу, а саме вони їх якимось чином купили, заполучили, викрили і, можливо, потім вже підправили, то вони побачили справжній план контрнаступу, можливо, він їх налякав, і хоч цей план контрнаступу трошки відклався, може, і через це, але він змусив Росію вже просити, наприклад, Білорусь, щоб Білорусь вийшла з ініціативою зробити перемовини. Росія зараз просить всіх, кого тільки може, виходити саме з ініціативою тимчасового перемир'я, припинення вогня і перемовин. Тобто для них критично важливо виграти час, і вони Китай просили про таку саму послугу, ну, і навіть у виконанні Китаю не спрацювало, ну то вже що їм лишається? Ну, Лукашенко лишається, ще може завтра який-небудь там диктатор Венесуели Мадуро, можливо, виступить з такою ж ініціативою. Ну, тобто рівень все падає і падає. Рівень тих, хто збирається їм хоч якось в цьому допомогти. З приводу саме контрнаступу, ну абсолютно очевидно, що якщо та частина документів, що стосується контрнаступу, справжні, а це ми з вами не знаємо. От, ну, але ж наше то командування знає, їм є чим порівняти. Тому, якщо вони дійсно справжні, оця частина українська, то однозначно, що ці плани зараз будуть змінюватися. Тут от без варіантів. От, план просто буде перероблятися. Але саме по собі це не так багато часу потребує. Навіть в тій публікації, яку ви згадуєте, там іде перелік. Контрнаступ відкладається через
так. Вибачте мене, мокрий ґрунт, болотяку, по яких броня не їде, через малу кількість цієї самої броні, яку західні союзники дуже повільно постачають. Через снаряди? Через малу кількість снарядів, знову ж таки, які занадто повільно приїжджають. І тільки четвертим пунктом іде цей злив документів. То, вибачте, але кожного з цих перших трьох пунктів вже достатньо. Зрозуміло, так, зрозуміло. Панове, далі поговоримо про все-таки союзників Росії, якщо так можна їх назвати, про Угорщину, тому що Будапешт, можна назвати. Будапешт підписав з Москвою нові енергетичні угоди. Днями міністр закордонних справ Угорщини Петер С'ятро відвідав Москву, де зустрівся з віце-прем'єром Росії з питань енергетики Олександром Новаком. І під час цього візиту угорський дипломат домовився про збільшення поставок газу з РФ. Крім того, було погоджено, що ціна на російське блакитне паливо, яке поставляється в Угорщину через турецький потік, не перевищуватиме 150 євро за мегаватт-годину. Це на 30 євро менше, ніж стеля ЄС. Підтримує тісні контакти Угорщина не лише з Москвою, але й з Мінськом. З робочим візитом до Угорщини вирушив міністр закордонних справ Білорусі Сергій Алєйник. На порядку денному питання економічної співпраці. Тим часом США можуть запровадити санкції проти впливових громадян Угорщини, пише про це місцеве видання. Їх, ймовірно, власне, експерти пов'язують саме із значним погіршенням американо-угорських відносин. І Білий Дім, він часто критикує уряд Угорщини та самого прем'єр-міністра, зокрема, і за тісні контакти з Росією. Оці енергетичні угоди, які енергетичні умови вигідні, які вдається отримати Угорщині, що взамін Росія хоче за це? Ну, Угорщина ж, бачите, блокує весь час всі речі щодо санкцій, так, можливих, неможливих і так далі. Наскільки, хоча вона в ООН голосує так за територіальну цілісність України і так далі, між тим, от в самому голосуванні в ЄС, вона такий стійкий адвокат Росії. Ну, і, мабуть, і за цього і буде мінятися система голосування в Євросоюзі. Було ж, ви знаєте, одностайність, так? Але, з другого боку, вже дійсно просто велика кількість членів. Вони починали з одностайності, коли там було 5, 7, 9, 12 членів. Зараз при такій кількості явно це кожна країна щось може своє виставити і заблокувати будь-яке рішення. А тут те, що блокує Угорщина, ну просто не вкладається в загальне європейське бачення того, як вирішить ситуацію з російською інвазією. Тому очевидно, що будуть обходити це угорське вето. Угорщина, ви бачите, спокійно демонструє, що ну, вона все рівно домовляється і вигідно цей газ, значить вона сидить на цій газовій голці і дуже добре їм. Ви знаєте, що Будапешт – це чи не єдина європейська столиця Євросоюзу, де російських шпигунів не вигнали жодного. Вони там працюють. Ви знаєте, що Євросоюз звинуватив Будапешт в тому, що вони ж свого часу, Орбан ліквідував всі антикорупційні органи, значить їх зобов'язують їх повернути, інакше, значить, це фінансування в сумі 6,7 мільярдів євро Угорщина не отримає, якщо не відновить діяльність антикорупційних органів. Чому? Ну, тому що вся корупція виведе на цих корупційних міністрів, депутатів, які фактично 90% працюють з російським бізнесом. Це корупція через бізнес. Ну, а власне кажучи, це ми весь час історично проводили жорстокість росіян, то от посольський приказ ще в московському князівстві, у нього було завжди своє фінансування на підкуп політиків, військових діячів, сусідів, дальніх сусідів і так далі. І це фінансування щорічне було, вони їздили, начебто, з якимись дипломатичними місіями, все це давали. І не дивуйтесь, що Росія така величезна країна, тому що це все приріст територій, завжди знаходили якогось людину слабку на гроші, а таких людей завжди знайдуться, які за гроші фактично вбивали московські інтереси у своїх власних країнах, які губили потихеньку свій суверенітет. Тому Росія працює з тим, і ви ж пам'ятаєте, як, якщо ми візьмемо березень, квітень минулого року, все це блокується. Ми щось просимо, і в Європі все блокується. Значить, в тій же Німеччині, Франції, там взагалі це російське лобі величезне, про Угорщину навіть не згадуємо. Ну там їх зуміли що? Потиснуть.
Тут же сам Орбан, правляча партія, він переміг в цьому ж квітні минулого року, і він все, я легітимна сила, і я так бачу, і так далі. Між тим, Сіярта помітила, він зустрічався тільки з Новаком, да? Все-таки не з Лавровим, не з кимось там з Кремля і так далі, демонструючи, що це тільки ось таке бізнес-контакти, комунікації. Між тим, саме через бізнес-комунікації і вирішує Москва всі свої важливі політичні питання. Пане Фін, на вашу думку, все ж таки, Угорщина дуже любить Москву, тобто Росію, чи дуже не любить Київ, тобто Україну? Тут в першу чергу, ну, по-перше, будемо доволі коректними. Слово Угорщина тут таке. Ми говоримо уряд. Конкретно про угорський так. Уряд. І ну, на жаль, правда, не тільки. Тут не можна звести до одного диктатора, як в Білорусі. Все ж таки, але уряд Орбана і його правляча партія Фідес шалено кохає, просто от самозабвенно кохає російські гроші. От і цих грошей в них влито дуже немало, але мені здається останнім часом, що справа навіть не тільки в цьому. Те, що вони нас не люблять, то таке. Вони, до речі, в Україні чомусь часто забувають, що в угорців абсолютно такі само, якщо не гірше, ніж з нами, стосунки із словаками, румунами і хорватами. Так. Тобто із усіма сусідами. От в них постійна політика, власне, робити із угорської етнічної меншини в сусідніх країнах не інструмент, скажімо, порозуміння, розуміння і навпаки взаємодії двох країн, а саме інструмент розбрату. І от вони свідомо роблять угорців в сусідніх країнах п'ятою колоною, яку протиставляють центральній владі. Це їхня політика вже не одне десятиліття. Тому ми тут якраз не виключення, а правило. Оця Угорщина орбанівська, вона настільки вже переходить всі межі, що називається, втрачає береги, що пояснити це вже навіть тільки грошима неможливо. Швидше за все треба копати десь в далеких 80-х, і цікавитись, які документи в співпраці з КГБ підписував тоді молодий Орбан, от на чому і коли його взяли, тому що він вже просто, ну, він не просто вже відкритий агент Росії, а він вже спалений агент Росії. Йому вже фактично нема чого втрачати, і він до кінця, до упора зловживає оцим правом вето, от консенсусним принципом і в ЄС, як казав шановний колега, і між іншим те саме вони роблять ще й в НАТО. Так. Вони і там до абсурду доводять оце консенсусні принципи право вето. Ну що ж, ми дуже дякуємо, що в цю годину ви були із нами разом. Тобто Євген Дикий та Олександр Левченко. Дякуємо, панове, вам. Дякуємо вам. Ну, але ми з вами заговорили про Угорщину, про настрої угорців. От наша кореспондентка з Угорщини Олена Клюско вже готова поділитися оперативною інформацією та розповісти, які наразі настрої в країні. Одразу після включення не пропустіть розмову Андрія Булгарова зі спеціальним гостем Дмитром Разумковим. А поки що до Угорщини. І, Олено, вітаю тебе, тобі слово. Вітаю. Ну, власне, угорці знаходяться під враженням від візиту міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіятро до Росії та його спілкування з російськими високопосадовцями. Ну і, власне, також можна побачити, от багато угорців кажуть про те, що в той час, як інші країни виходять із залежності від російських енергоресурсів, Угорщина тільки поглиблює, скажімо так, цю залежність. Так, дуже багато, навіть під дописом Петра Сіятро про його візит до Москви, є дуже багато коментарів. За скільки ти продав Угорщину, або скільки нам доведеться років і скільки грошей за це платити. Так, цікавий момент, що вчора до Угорщини також приїхав очільник МЗС Білорусі, який також мав зустріч з міністром сільського господарства Угорщини, де вони говорили про співпрацю в аграрному секторі. Це цікаво тим, що напередодні угорський прем'єр Віктор Орбан робив заяву щодо українського зерна. Він сказав про те, що Угорщина буде контролювати, скільки і куди везеться українського зерна, аби, власне, створювало ніяких таких негаразд, створювало ніякої конкуренції саме для угорських фермерів. Ну і також Петр Сіятро, зрозуміло, навіть їздив, кажуть, до Москви не за дешевим газом, а говорити про атомної електростанції ФАК-2. Буквально будівництво цієї атомної електростанції почалося вже дуже давно, і також головним фінансовим джерелом цього будівництва є саме Росія. І коли
Євросоюз ввів санкції проти Росії, то будівництво цієї атомної електростанції зупинилося. Тому зараз сам театр повідомив про те, що вони змогли поміняти контракт і санкції зробити так, аби власне Москва могла брати участь в цьому будівництві, продовжувати фінансування цієї угорської атомної електростанції цього проекту. Ну і також багато в кого знову таки серед угорців визвало це таке нерозуміння такі саме угорського міністра, адже коли країна є дотаційною, коли Угорщина отримає власне такі транші від Євросоюзу на підтримку своєї економіки, і зараз робити так, входити санкції Євросоюзу і власне знову таки залучати Росію до своєї економіки, на думку там частини угорців, це є просто певним самовбивством, адже в майбутньому, коли це буде мати такі там певні наслідки, коли знову таки Євросоюз через політику Орбана відмовиться давати транш. Також до цього була така інформація, що коли прем'єр Угорщини Віктор Орбан мав річ з Еммануелем Макроном, так званий робочий обід, то казали про те, що власне буде пакт добудовувати Францію. Але як бачимо, знову таки долучили до справи Росію. Триває прямий ефір на телеканалі Ukraine World News. Дякуємо, що ви з нами. Ну, а ми говоримо про те, що важливо, навіть якщо це дуже жахливо. Російські окупанти жорстко вбили українського військовополоненого і записали це на відео. На кадрах задокументовано, як російський військовий ножем відрізає голову українському захиснику, який на той момент був ще живим. Служба безпеки України вже розпочала досудове розслідування воєнного злочину. Президент України Володимир Зеленський закликав світ відреагувати на звірства окупантів. Є те, що нікому у світі неможливо ігнорувати. Як легко ці звірі вбивають. Це відео страти українського полоненого. Світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку – знищувати життя. Це не випадковість, це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі, тисячі разів. Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться, що пройде час. Ми нічого не збираємося забувати. І прощувати вбивця. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш, терор. Гірші за терористів ІДІЛ. Так, на відео страту українського військовополоненого окупантами відреагував очільник зовнішньополітичного відомства України Дмитро Кулеба. У мережі поширюється моторошне відео, на якому російські військові обезголовлюють українського військовополоненого. Абсурдно, що Росія, яка гірша за ІДІЛ, головує в Радбезі ООН. Російських терористів треба вигнати з України та ООН та притягнути до відповідальності за їхні злочини. Наступну годину разом зі мною у цій студії Дмитро Разумков. Це народний депутат, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика» та голова Верховної Ради у 2019-2021 році. Дякую, що прийшли. І от така добрий вечір, яку ми не можемо не обговорювати, тому що це насправді жахає. А іще більше жахає той факт, що в цей час Росія головує в Раді безпеки ООН. Як до цього ставитися? Я не знаю, як до цього ставитись, тому що це... До цього не може бути ставлення, тому що такого просто не може існувати. Насправді це не звіри, це не істоти. Я не знаю, що це, тому що так не роблять звіри, так не роблять, так не може робити людина, так не може робити держава. Це просто територія, на якій мешкають незрозумілі особі чогось, які роблять це не воєнні злочини. Воєнні злочини це виключно. Виключно правове сприйняття того процесу. Вони роблять злочини проти людства, вони роблять злочини проти людяності, вони роблять злочини проти і проти свого народу, тому що їх ніхто ніколи більше не буде вважати людьми після того, що вони зробили.
І це ж дійсно не поодинокий випадок. Так. Це просто один з небагатьох випадків, який попав на відео. Але я прошу всіх і закликаю всіх, навіть не дивіться, не розповсюджуйте це відео. Це дуже страшний момент. Це далеко не всі можуть це пережити тут. А я вже мовчу про жіночу психіку, літніх людей. Просто цього не варто робити, але це треба пам'ятати і за це точно треба наказати. Це так і має бути. Група депутатів Верховної Ради збирається вже, ну не зараз, а вже почався цей процес по виключенню Росії із взагалі Ради безпеки ООН і взагалі з ООН, тому що Росія там ну фактично захопила місце, яке належало Радянському Союзу. От як ви ставитеся до цієї ініціативи? І чи взагалі є якісь там правові основи для цього? На жаль, сьогодні я не бачу великого просування цього процесу. З точки зору України, з точки зору всіх адекватних цивілізованих країн світу, їй там не місце по багатьом причинам. Є формальні причини. Вона є стороною конфлікту, вона є стороною, яка напала на іншу державу. А з іншого боку, вона не відповідає жодній умові, які і базовим цінностям, на яких засновувалась Організація Об'єднаних Націй. Тому її треба виключити не лише з Радбез ООН. Вона заслуговує на те, щоб бути повністю виключена з цієї організації. Тому що вона лише шкодить, вона маніпулює, вона заважає досягати миру. І саме вона сьогодні є розсадником і розповсюджувачем війни, насильства, зґвалтування, катувань і багатьох інших речей, які недопустимі в цивілізованому світі. Тому Росія не є сьогодні країною, Росія не є державою, і вона не повинна там бути. Чи сьогодні ми бачимо конкретні кроки для того, щоб її прибрати? На жаль, ні. Вже триває більше року повномасштабна війна. Війна триває з 2014 року. Але тим не менш, вона сьогодні продовжує засідати в цій організації і ще намагається розповсюджувати свої фейки, свої байки і сіяти це зернятко розбрату в цій організації. Це дуже погано. Тому її треба звідти прибирати. Просто невідомо. Скільки ще злочинів, про які ще злочини ми маємо дізнатися. Ми не кажемо, що вона ще має зробити якісь там злочини, краще вона вже нічого не робила. Але ми знаємо, точно знаємо, що й величезна кількість злочинів ми просто ще не стали відомими. Да, і, на жаль, деякі з них і не стануть відомими, але ми повинні зробити все, щоб довести це до кінця, щоб ці покидьки понесли покарання. Хтось перед судом. Але ті, хто робив ці страшні тортури над хлопцем, які записані на цьому відео, чесно, я вважаю, що вони не заслуговують на суд. Хай мене називають, що це не відповідає закону. Я завжди дотримуюсь закону. Але є закони світу, є закони воєнного часу. І я дуже сподіваюся, що наші спецслужби не будуть чекати вироку суду. Ми всі на це сподіваємося. Про безпекові гарантії далі поговоримо. Верховна Рада закликала країн-членів НАТО прискорити вступ України до Альянсу. Документ підтримали 353 депутата. Парламентарі закликають учасників воєнно-політичного блоку продемонструвати лідерство у виконанні Бухарестського саміту 2008 року. Визначитися із часовими рамками нашого вступу до Альянсу, а під час липневого саміту в Вільнюсі скликати засідання комісії Україна-НАТО за участі Володимира Зеленського. На вашу думку, які тут перспективи? Ну, тому що, знову ж таки, всі кажуть, двері відкриті, ми хочемо вас бачити в НАТО, але давайте спочатку переможете Путіна. Двері відкриті, а місток забули опустити. Об'єктивно, ми дуже вдячні всім країнам НАТО, які нам сьогодні допомагають. А є суб'єктивні моменти, такі, як деякі країни НАТО, які відверто блокують наш рух в бік цієї організації. Але поки ми не переможемо в війні, відверто, особисто я не до кінця вірю станом на сьогодні, що ми зможемо досягнути цієї мети. Для нас перший крок – це Євросоюз, другий крок – це вступ до НАТО. Тому що п'яту статтю НАТО ніхто не відміняв, не скасовував, і у цьому випадку вони вимушені будуть вступати в конфлікт, або ми покажемо недієздатність цієї організації.
Тим не менш, ми повинні працювати так, як працює сьогодні Верховна Рада, так, як працюють всі інші вертикалі, для того, щоб наближати цей момент. Щоб коли ми переможемо, цей лаг по часу, коли ми прийдемо до НАТО, був мізерним, ну, фактично, одночасним. Це дуже важливий аспект, тому що після перемоги ми повинні розуміти, що одним з вірогідних сценаріїв є те, що Росія не зникне. Вона може розвалитися, може з'явитися інші суб'єкти на тій території, але вона буде існувати. І хто там буде знаходитись при владі, теж питання. Тому нам максимально треба буде зробити все для того, щоб Україна доєдналася до великої структури, яка зможе гарантувати безпеку в тому чи іншому форматі для нашої держави, для того, щоб ніколи не повторилися ні 2014 рік, ніколи не повторився 24 лютого 2022 року. Ви припускаєте, що це може статися, щоб не повторилося більше, навіть якщо і Росія залишиться в тих своїх кордонах, в юридичному статусі. Ну, тому що дивіться, якщо Росія не отримає нищівну поразку в цій війні, то вона може потім набратися сил. Може набратися сил. Я зараз не займаюся питаннями, що буде з Росією. Мене це абсолютно не бентежить, чи вона буде існувати, чи там буде декілька інших утворень, чи вона зрозуміє і піде по європейському цивілізованому шляху, що я не вірю, дивлячись на те, що там відбувається. Тому що, відверто, це не лише ж Путін з глузду з'їхав і робить те, що він там робить. Це ж роблять нібито люди, верніше, вони не люди, а істоти, добре, як хочете їх назвіть, які ходять на двох ногах, мають руки, мають голови, але в головах в них нічого немає, там порожнє, там лише те, що не можна називати в ефірі. І вони ж там залишаться. І це не полишиться через місяць, через два, через три, через п'ять. Тому це постійна небезпека на наших кордонах. Це постійна небезпека, може бути постійна небезпека на наших кордонах. А ми повинні розраховувати на будь-який варіант розвитку подій. Тому ми точно повинні мати не лише свою сильну армію, не лише свій сильний сектор безпеки і оборони, не лише свій потужний оборонпром, але й повинні мати міжнародні гарантії безпеки і підтримки України не лише на словах, а й безпосередніми діями, якщо події можуть розвиватися не так, як нам би хотілося. А при цьому ми повинні мати активну зовнішньополітичну, скажімо так, політику. Тобто нашу позицію... Проактивно. Ми повинні мати проактивну позицію. Вона повинна відбуватися, базуватися і бути направлена по всім вертикалям. Це повинна бути парламентська дипломатія. На жаль, сьогодні я вимушений констатувати, що парламент не до кінця відпрацьовує те, що йому варто було пробити. Це через війну, я от, вибачте. Це через те, що парламент, на мій погляд, сьогодні не є суб'єктним в тій мірі, в якій це прописано в Конституції. Це урядова вертикаль влади, як уряду і окремо, як Міністерство закордонних справ. В хорошому сенсі окремо. Тобто це повинні бути два паралельних процеси, так як, наприклад, сьогодні прем'єр-міністр працює в Канаді і паралельно працює, постійно працює дипломатичний корпус український і посольський корпус український. А так само повинна працювати вертикаль президентська, саме він відповідає за міжнародну політику, і ми по всім цим гілкам маємо що робити. Паралельно з цим є ще міжнародні організації, неурядові організації, експертні організації, і ми сьогодні повинні просувати, знаєте, є таке сьогодні модне слово «пушити цей процес», просувати цей процес на 102%. Інакше ми будемо втрачати час. В нас його небагато, і ми повинні його використати наповну. До речі, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, він був в Канаді, зараз вже переїхав у Сполучені Штати. Цікавий момент, він на своєму, ну, він на літаку, і на цьому на літаку є от таке емодзі намальовані для того, щоб ми закликаємо дати нам літаки. Це теж форма дипломатії, але от стосовно проактивної політики, чи це не потребує великих ресурсів? Ну, давайте ми говоримо про Росію, і ми розуміємо, скільки Росія вкладала в свою проактивну політику, особливо в західних країнах. От тут нам такі ресурси потрібні, ну, де їх брати? Це не варто жити в п'ятизіркових готелях, може трошки ходити менше по дорогим коштовним ресторанам, а працювати треба. Тому що якщо ми будемо займати позицію, ми там не витратимо 10 гривень для того, щоб поїхати, донести свою позицію, переконати, отримати допомогу, то ми втратимо це. Плюс це не можна робити на онлайні, це повинен бути офлайн режим, і тут
тут треба виходити з математики і економіки. Якщо ти привозиш більше, аніж ти витратив для держави, більше, аніж ти витратив на це відрядження, це варто робити. Тут повинна працювати логіка, здоровий глузд, не транжирити кошти, а працювати, заощаджувати для держави. Тим більше їх є куди витрачати сьогодні. До речі, от я вже зазначив, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, він вже у Сполучених Штатах і зустрівся з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Про це повідомляє CNN. І от по завершенні зустрічі Шмигаль попросив Остіна надати Україні винищувачі F-15 та F-16. Ну, також ракети дальнього радіусу дії. Ну, давайте так, от на вашу суб'єктивну думку. Ну, по-перше, чи зараз Захід готовий, колективний Захід, звісно, готовий давати нам літаки? Ну, колись колективний Захід не був готовий давати нам джавеліни, а потім не був готовий давати нам трисімки, а після цього не готовий був давати хімерси, після цього танки. Сподіваюсь, така сама буде тенденція із літаками. Чи це відбудеться в короткі строки? Не знаю. Я не є безпосереднім учасником цих процесів, тому мені хочеться вірити, як і всім українцям, що це відбудеться. Для цього треба працювати і по всім вертикалям, як я вже зазначив, і робити, і не думати про те, це відбудеться, не відбудеться. Чи варто це робити, чи не варто це робити. Ти повинен зробити все на 100%, щоб потім точно не жалкувати, що ти не використав всі можливості для того, щоб в нас з'явилися і літаки. Це називається так. На Захід, звісно, сподівайся, але і сам роби свою роботу. І свою роботу і тут, і на Заході, і на Сході. Я маю на увазі, не а може, і в Росії. Ну, але західні держави, східні держави, тому що нам треба мати проактивну позицію і по Китаю. На жаль, ми досі втрачаємо на дипломатичному фронті, тому що довгий проміжок часу немає посла. А він повинен там бути, ефективно працювати, повинен був би бути ці 2 роки, фактично. І Росія, можливо, сьогодні не мала такі тісні, в лапках, дружні стосунки з Китаєм. Так само треба працювати з Японією, з Тайванем, з Кореєю, Південною Кореєю і з іншими країнами, які можуть допомогти Україні. Пан Дмитро, я хочу повернутися до роботи, депутатської роботи. От ми... Тільки, ну, знаєте, щойно пораділи, як депутати проголосували за поправку, а виявилося, що раділи ми дарма. Не встигла Верховна Рада повернути 30 тисяч гривень виплат військовослужбовцям, поліцейським та працівникам ДСНС. Як це рішення було заблоковано? Народний депутат від «Голосу» Володимир Цабаль наступного ж дня після голосування зареєстрував постанову про скасування рішення парламенту. І доки ця постанова не буде відхилена, попередні зміни до закону, що повертають виплати, не діятимуть. І у найближчі тижні, зважаючи на графік роботи парламенту, може і не статися. І за словами народного депутата Ярослава Желізняка, для повернення цих військових виплат потрібно на рік додатково знайти понад 152 мільярди гривень, зекономлених на зарплатах держслужбовців грошей. А це, на думку депутата, до 3 мільярдів гривень. І, звісно, що цього не вистачає. Адже їх у майже 50 разів менше, аніж необхідна військовим сума. Крім того, для виділення реальних грошей потрібне рішення Кабміну. Автор вже скандальної блокуючої постанови Володимир Цабаль спробував у Фейсбук пояснити свій крок, хоча згодом пост видалив. У публікації він наголосив, що автори повернення виплат пропонують зрівнялівку, тобто, щоб військові чи поліцейські, які несуть службу на Запоріжжі чи Херсонщині неподалік лінії зіткнення, отримували таку ж надбавку, як і працівник ДСНС на Закарпатті, військовому чернівцям або поліцейський у Франківщині. Він також не розуміє, звідки уряд братиме ці гроші, і побоюється, що їх можуть взяти із наявного бюджету оборони за рахунок військових на передовій. Пане Дмитре, як це пояснювати? Ну, по-перше, автори правки є я і мої колеги з розумної політики, тому це закид безпосередньо до нас. Давайте розбиратися. Давайте. Давайте. Я дуже люблю, коли люди займають позицію, ми нічого робити не будемо, а якщо хтось зробить за нас, то ми ще й будемо критикувати і ставити палки в колеса. Свого часу команда розумної політики зареєструвала в стінах парламенту законопроект 9071, який повертав би виплати для всіх тих, кому вони були встановлені 28 лютого 2022 року.
Ми запропонували повернути до того ж рівня, який був, але не давати це курсантам. Ну, це не зовсім логічно, коли люди навчаються, отримують так, як і ті, хто сьогодні воює. І зараз ми зіткнулися з шаленим тиском, шаленою критикою, нам розповідають, що це популізм. Давайте розбиратися по черзі. Коли уряд це ввів 28 лютого 2022 року, це був не популізм. А коли два дні тому Верховна Рада України повернула те, що зробив уряд рік тому, це став популізм. Чому популізм? Тому що до цього не додумалась влада, тому що це зробила розумна політика, тому що це зробив я, тому що це підтримало 254 народних депутатів України, які, я вдячний всім колегам зі всіх фракцій депутатських груп, які за це проголосували. По-друге, давайте розбиратися по цифрам. Виступають, розказують про зрівнялівку. Я розумію, ми всі любимо, щоб в нас була гарна зарплата, але повинні бути пріоритети. Я за те, щоб якщо людина ефективно працює на державному підприємстві, вона отримувала гарну зарплату. Або зарплату, або це відбувалося преміями. Я вважаю, що премії краще, тому що це буде відбуватися з того результату, який ти досягнув. І є такі приклади, це теж правда. Але я не розумію, як людина в наглядовій раді може сидіти і отримувати по 600, 700, 1 900 000 гривень в місяць, засідаючи один день, два дні, іноді неповні на місяць. А це нормально? А ми ще забираємо у військових. Добре, повертаємось до нашої правки. Ми запропонували наступне. Ми запропонували просто повернути те, що повинно бути в бюджеті. Ми сьогодні вже реєструємо звернення і запит до Кабміну і Міністерства фінансів, щоб вони доповіли народу України, що коли був поданий бюджет на цей рік, жоден міністр, прем'єр або хтось інший не вийшов, не сказав, грошей нема, платити вам солдати не будемо, платити поліціянти не будемо, ДСНСникам платити не будемо, ніколи, нікому платити не будемо, бо грошей нема. Вийшов після цього міністр оборони і сказав, нас попросили військові, щоб була справедливість, прибрати ці 30 тисяч, і ми це зробили, зекономили 100 мільярдів. Окей, ви зекономили 100 мільярдів. Я не розумію, звідки хлопці взяли зараз 150, якщо 30 скасували, а зараз 30 повернули. Це, по-перше, 100, правильно? Так. Зекономили 100, а ми запропонували не економити на армії і повернути 100 тим, кого забрали. В чому проблема? Або ви брешете армії, брешете нашим захисникам, брешете всім тим, хто на фронті. Я вже мовчу, що брешете. Тому що я з колегами багато їжджу і по лінії фронту, і спілкуюся з колегами, як і багато інших народних депутатів. Я тут не є унікальним, як і журналістів, як і волонтерів. Я від жодного не чув, що це добре. Да, вони кажуть, що ті, хто напередку, повинні отримувати більше. Да, але ще 28 лютого 2022 року ми задавали всі фракції, керівники всіх фракцій, представники всіх фракцій, в тому числі монобільшості, в тому числі і всіх груп, задавали питання Міністерству фінансів і Кабміну. Скажіть, будь ласка, ви розумієте, що якщо ми даємо ці суми, 30 тисяч, 100 тисяч, 15 мільйонів гривень за загиблого, ви не зможете це зменшити або забрати. Це демотивуючий фактор. Люди на щось вже розраховують. Люди розраховують, що це буде допомога їх родині, допомога їм. Тому що ми ж теж забуваємо сказати про те, що дуже часто ці 100 тисяч і 30 тисяч йдуть не на те, що це точно. Людина сидить по ресторанам, да? Або на зброю, бо, що собі щось на таке своє, купує. Да. Хай поїдуть, поспілкуються. Форма часто за своє, броніки за своє, каски за своє, тюнінг для зброї за своє, машини за своє, відремонтувати ту машину за своє, заправити машину за своє, а це ніхто не рахує. Дрони за своє, ніхто не рахує про це. Наступне до речі, питання. Це теж важливий момент, чому військовослужбовець має за свої воювати. Це хороше питання, але, на жаль, сьогодні дуже риторичне. Я повертаюся до колег. Дуже легко сидіти в стінах парламенту і вносити постанови, і блокувати там на 3 тижні це рішення. А просто варто подивитися коментарі, які написали пану Цебалю. Що там написано? Там якраз український народ дуже
влучно і обґрунтовано формулює своє ставлення до того, що не дотримують наші військові. По-друге, ми говоримо про те, що ті, хто стоять напередку, отримують більше. Питань так і повинно бути. Але ми повинні стимулювати до цього. З іншого боку, сьогодні він напередку, завтра його поранили і відправили до Львова. Він вже не повинен отримувати. Йому не треба вже гроші і на лікування, і на реабілітацію, і на нормальні умови життя, і його родині, тому що він не може їй допомогти, і його близьким, і багато інших речей. Або сьогодні ти стоїш на передовій, а завтра тебе вивели на 50 кілометрів. І не за твоєї волі. Ну так. Особливо це стосується і спецпідрозділів, які відпрацювали, виконали завдання, викинули ворога, знищили його і відійшли. А вони будуть менше отримувати? А це хіба? Це хто так вирішив? В великих кабінетах не треба брехати, розповідати, що грошей немає. Якщо нема грошей, то ви їх не заклали до бюджету. Ми коли приймали бюджет, бюджет складав 2,5 трильйона гривень. Один і один з них повинен був йти на сектор безпеки і оборони. Я від жодного не чув, щоб сказали, так, ми з лютого платити зарплати солдатам по 30 тисяч не будемо. Тоді б ми переглядали бюджет, ми б його не приймали, ми б шукали інші ресурси, де це взяти. По-друге, 3 тижні тому ми прийняли додатково 518 мільярдів. Плюс, я ще раз хочу, щоб всі мене почули, місяць тому міністр оборони, урядовці говорили про те, що ми зекономили 100 мільярдів, коли прибрали 30 тисяч. Поясніть мені, я непогано вчився в школі, може я погано щось розумію в математиці. Якщо ти зекономив 100 мільярдів, на цих 30 тисячах сам як вирішив, а потім прийшов в парламент, сказав, ні, погана ідея, давай-ка ми ці 100 мільярдів знову повернемо військовим. То де в тебе фінансова дирка? Чи ти їх вже кудись витратив? Чи це ми витратили на яблука по 52? Чи це ми витратили на дирки на митниці? Чи це ми витратили ще кудись, ще поки що чого не знаємо? Або їх заклали в бюджет. А якщо їх не заклали в бюджет, ви виходите і кажете, вибачте, шановна армія, ми рахувати не вміємо, ми в бюджет не заклали, тому що думали, що нас пронесе. От пишемо заяву, йдемо до вас воювати. Отримують високі зарплати. Всі сьогодні жаліються, от в нас зарплати буде мало. Ми обмежили зарплату зараз на рівні 67 тисяч. Багато це чи мало? Ну для когось мало, не знаю. А для лікарів це достатньо. Для вчителів, ви підіть, запитайте, скільки в них зарплата. Ну так. Для військових, якщо ти не стоїш напередку, він отримує плюс-мінус. Ми рахували, що якщо навіть ти по старим розцінкам зарплата була 13 тисяч, якщо ти тиждень провів в Бахмуті, а все інше там трохи далі, то в тебе виходило 62 тисячі. Зараз виходить 45, якщо я не помиляюсь, повинно виходити там 45. Ну так, для них це нормально, а для вас в теплих кабінетах в Києві і в інших інституціях незручно. Незручно. Пишемо заяву, кажемо, нам грошей не вистачає. Всі ж розповідають про справедливість. Пишемо заяву і записуємось до Збройних сил України вперед і будете там доповідати. Пане Дмитро, ви як народний депутат і лідер міжфракційного об'єднання, скажіть, будь ласка, подальші ваші плани стосовно цього блокування, що далі будете робити? Я, по-перше, хочу зрозуміти для себе, це виключно позиція пана Цабаля, або це хтось грається в таку гру, щоб відтягнути цей процес. Наступне питання. Я дуже хочу вірити, що монобільшість, керівництво Верховної Ради при всій повазі не будуть блокувати, що ця постанова на наступному засіданні потрапить до стін Верховної Ради. Я впевнений, що народні депутати будуть готові зібратися раніше. Таке право є у голови Верховної Ради. Ми йому дали 24 лютого 22-го року скликати засідання Верховної Ради. Я сподіваюся, що Руслан Олексійович побачить, що є така постанова, і найближчим часом скличе Верховну Раду, проведуть комітет, ми послухаємо логіку пана Цибаля і скасуємо цю постанову. Буде підготовлений
закон, направлений на підпис президенту, президент, не зволікаючи, його підпише, і він вступить в силу. А якщо ні, то давайте говорити не так, як там починають писати деякі народні депутати, які бізнесу общіпують як курку, що от давайте ми ще бізнес обкладемо. Ще раз повторю, я просто хочу, щоб мене почули. Були гроші. Верховна Рада їх закладала. Не Верховна Рада забирала 30 тисяч премії, забрав Кабмін. Тоді, будь ласка, візьміть, поверніть. Тому що коли ви забирали, ніхто не розповідав, що грошей нема. Всі розповідали про якесь побажання військових. Знаєте, я розумію, що сьогодні наші військові всі захисники насправді віддають все, що в них є, і в першу чергу найголовніше – життя і здоров'я за нашу батьківщину. Але я впевнений, що вони, як люди розумні, ніколи б не прийшли, не сказали, давайте наша родина буде менше отримувати. От хочу, щоб моя дитина мала менше грошей. Почули вас стосовно менше цього питання. Дійсно, будемо сподіватися, що Верховна Рада збереться. Як ви сказали, за вашим оптимістичним сценарієм, так воно і станеться, і ці гроші повернуться військовим. А ми зараз просто будемо дивитися, як хто виконає ті пропозиції, про які я сказав. Це знають всі в парламенті, це не є секретом. Добре. Будемо рухатися далі. Є ще кілька важливих тем, які треба обговорити. Зокрема, ключова ціль відбудови України на 2023 рік – це створення умов для повернення українців у свої домівки. Про це йшлося на зустрічі віце-прем'єр-міністра з відновлення України Олександра Кубракова із представниками координаційної платформи донорів для відновлення України. І тут виокремлюють три етапи: відновлення критичної інфраструктури, необхідно для життя, будівництво житла та залучення до цього людей, які втратили роботу, а також реалізація проєктів щодо відродження економічної активності у звільнених громадах. Про відновлення України, ну, я не знаю, хто вже не говорить. Але ми ж розуміємо, по-перше, які величезні гроші потрібні. До речі, які гроші потрібні? Тому що Денис Шмигаль каже, що вже треба десь біля 700 мільярдів доларів. Не зрозуміло, звідки ця сума взялася. Можливо, це знаєте. Тому що йому так само. Ну, але все одно для того, щоб говорити про відновлення, треба розуміти, скільки нам для цього потрібно. А давайте говорити про відновлення. По-перше, не просто говорити, а бажано ще щось робити. Наприклад, в минулому році Верховна Рада виділила кошти на відбудову домівок, які були зруйновані для переселенців. Більша частина цих коштів не використана. Друге, якщо ми через що? Тобто люди не звернулися. Люди звернулися. Це до міністерства. Я вже мовчу, скільки нам і нашій команді треба було витратити часу для того, щоб все ж таки дотиснути і пройшов через парламент закон, який знімає боргові зобов'язання з людей, чиє майно було знищено. З машин, з будинків, в Ірпіні, в Бучі, в Гастомілі, в Ізюмі. Знищені будинки, в людей кредити, їм продовжують нараховувати відсотки. Ну, це нормальна держава? Наступне питання, повертаючись до відновлення. Я не знаю, що таке 750 мільярдів, можна 300 мільярдів, можна 800 назвати, можна трильйон. А МВФ нещодавно порахував і дали цю цифру, що збитки становлять вже 411 мільярдів. Да, вони можуть зростати, да, вони можуть бути, але ти не маєш права називати цифри зі стелі. Ти повинен чітко, це в тому твій професіоналізм, чітко показувати, звідки цифра взялася. Наступне. По поверненню людей. Ми повинні це були почати робити ще в травні минулого року. І наша команда «Розумної політики» пропонувала це, в тому числі і уряду, тому відновлювати бізнес. Правильно сказав тут Кубраков, він каже, що треба відновити інфраструктуру, житло тощо. Але ти можеш зробити все це, але якщо ти не дасиш роботу людям, вони туди не поїдуть. Бо їм нема буде за що їсти, пити, сплачувати комірне і все інше. Людині для того, щоб повернутися на територію і почати навіть не жити, а іноді просто існувати, давайте будемо правду людям казати, треба 5 речей. Перше – це дах над головою, це робота, це садок чи школа, це лікарня і це якийсь магазин, де ти можеш купити базові речі, їжу, одяг тощо. 5. Якщо ти не закриєш хоча б одну з цих складових, в тебе не буде нічого працювати. А ключовим питанням є дах і робота.
Це першочергові. Тому що якщо ти не будеш мати зарплату, якщо ти не зможеш прогодувати свою родину, нічого не буде. Ми пропонували зробити кредитні програми. Тоді ми отримували кредити під абсолютно пільгові умови. По-перше, все, що ми отримуємо в якості допомоги, вона дуже для нас важлива, але це кредити, їх треба буде повертати. Це близько 99... Але є і грантові програми. Так, да, але їх складає, я думаю, що 0,3%. Якщо є, то добре. Ну, можливо, їх буде більше. І не всі знають, як можливо, але я не настільки оптимістична людина, ніж ви. Я виходжу з того, що я бачу. Так. Поки ми маємо кредити. І чим далі триває війна, тим більше буде кредитів і тим менше буде грантів. Але я тут точно не критикую кредити. Кредити вкрай нам потрібні сьогодні для того, щоб підтримувати економіку, підтримувати малозахищені верстви населення, переселенців тощо. Тому ми пропонували створити пільгові кредитні програми для бізнесу, який би повертався на ці території, відновлював свої підприємства і дати гарантію від держави, що якщо, не дай Боже, з цим підприємством знову щось трапиться, то цей кредит не на ньому буде висіти, а все ж таки візьме на себе зобов'язання держави. Це не популізм, тому що держава і так пообіцяла. Це не чекаючи закінчення війни. Не чекаючи. Так. Це не популізм. Держава і так пообіцяла, що вона все всім компенсує. Ви пам'ятаєте заяви президента, в цьому плані я повністю його підтримую. Держава повинна всім все компенсувати, а далі знімати репарації, тощо. Залучати інвесторів і тому подібні речі. Повертаючись до цих програм і до повернення людей. Сьогодні, якщо не помиляюсь, провели дослідження, де говорять про те, що 37% українців, які проживають сьогодні в Польщі, не готові повертатися. Півроку тому їх було 17. І чим далі буде тривати такий процес, чим далі вони довше будуть знаходитись там, тим важче їх буде повернути. А це проактивна молодь, яка знайшла, або люди проактивні, які знайшли собі там роботу, вони створять свій побут, вони, можливо, створять собі нові родини і будуть жити там. А нам треба було зробити так, щоб вони поверталися. Знаєте, пане Дмитро, не можна всіх людей, які зараз перебувають за кордоном, казати, що вони не повертаються, тому що в них нема роботи, бо нема куди повертатися. У мене є такі знайомі, які там знаходяться, це жінки з дітьми, і вони просто бояться повертатися, тому що не закінчилася війна. Абсолютно вірно, я їх не критикую. Це їх право, так. І людина завжди буде шукати, де краще. У мене немає питань до мам. Але чим більше вони перебувають там, да, тим більше шансів, що вони залишаться. Саме не так. До них питання. Питання в тому числі до наших міністрів, коли вони виступають і кажуть, це Верещук, якщо не помилялась, сказала, ви там пересидіть зиму. Добре, це добре сказати, ви пересидіть. Вони не приїдуть сюди, якщо не буде світла. Я зараз розумію, що це пов'язано з війною, це обстріли. Але ти повинен створити умови, щоб вони хотіли сюди приїхати. Якщо вони чують від влади, що можна не приїздити, вони не будуть приїздити. Ще про створення умов. Дивіться, минулого року Володимир Зеленський запропонував міжнародним партнерам нову модель відновлення України. Це шество над певним регіоном. І містом чи громадою. І інтерес до цього виявили вже 30 країн. Так, із відновленням Донецької області можуть допомогти Польща та Італія, Луганську, Чехія, Швеція та Фінляндія, Київської, Велика Британія. Шество над Чернігівщиною візьме Німеччина, над Запоріжщиною Австрія, а над Сумщиною Канада. Херсонщину відновлюватимуть силами Нідерландів. От, до речі, про це, про те, що таке шество над нашими регіонами, воно може привести, це, звісно, не план Маршала, але тим не менш, воно може спрацювати чи ні, на вашу думку? Ну, по-перше, якщо ви візьмете в ретроспективі, то ми про це казали навіть трошки раніше, це дуже добре, що наша пропозиція знайшла безпосереднє втілення. Але, окрім того, що вони беруть шество, і це наступний крок, про який пропонувався нами, треба чітко вже зараз на рівні документів, на рівні меморандумів, на рівні контрактів прописати, а в чому буде це шефство заключатись. Чим конкретно буде забезпечена допомога? Наприклад, це відновлення 10 шкіл,
Це відновлення, якщо ми про місто говоримо, зруйноване. Це відновлення двох лікарень, це відновлення стільки-то кілометрів доріг, це відновлення того, то-то-то-то-то-то, і ще й будуємо два підприємства, на якому будуть працювати містяни. Це конкретика. Чому я кажу про конкретику? Я дуже люблю конкретику, тому що коли завершиться війна, багато хто, я сподіваюся, що цього ніколи не станеться, але я реаліст і, на жаль, розумію, що так може статися. Багато хто допоможе, але набагато менше, ніж він сьогодні готовий був допомогти. Коли в тебе є конкретний папірець, на якому написано, що ви взяли на себе в якості зобов'язань допомогти, то вже важко відходити від своєї обіцянки. А просто взяти шефство – це добре. Але хотілося, щоб ми бачили, в чому це шефство буде конкретно, на чому це шефство буде конкретно базуватися. А за великим рахунком, якщо ми говоримо про відновлення, воно повинно відбуватися за трьома ланками. Перша ланка – це державна ланка, міждержавна ланка, міжурядова ланка. Це те, чим займається і президент, і уряд, і Верховна Рада України. Другий, і на сьогодні він найбільш ефективний механізм – це регіон-регіон. Ефективнішим образом сьогодні працюють міста-побратими. Сьогодні ці зносини дають більший результат, ніж навіть робота на міждержавницькому рівні. І третій – це… Але все одно статус, незрозумілий статус у таких шефів. Ну, наприклад, давайте так. Якщо умовне, ну от ми кажемо, що там Херсонщину відновлюють Нідерланди. Да. Тобто, що тоді є країна або державні інституції Нідерландів на Херсонщині? Ну, тобто, ні, там, ким... ні, там не можуть бути жодних державних... Вони тоді просто гроші дають і все на цьому? Ні, вони, окрім того, що вони дають гроші, вони повинні їх контролювати, бо може бути велика біда. Це раз. І в кожному регіоні має бути окремо, я не виключаю, окремо контроль. От ви набагато розумніші питання задаєте, ніж іноді наші чиновники. Чому? Тому що відновлення – це добре. А в мене запитання – хто буде відновлювати? Це будуть хто працювати? Українці? Чи привезуть представників тієї держави, яка буде допомагати? Тому що не чиї робочі місця? Він сказав, відновити. Добре, відновимо. Чиї... Що відновимо? Тобто це все треба вже прописати. Домовити, сісти, провести перемовини, домовитись, хто що, за яких умов буде робити, скільки це буде коштувати. Тому що вони ж також повинні закласти ці кошти в своїх бюджетах. В них не буває так, що вони приймають програми для військових, а потім вже наступного другого місяця виходять, кажуть, а вже все ми передумали, воно так працювати не буде. Це не європейський підхід. Таке відновлення має бути. Має бути на рівні держави якимось документом зазначено, законом, я не знаю. Тобто, хто це має створити ці умови, і перш за все для наших партнерів, щоб вони теж розуміли, що від них вимагають не побудувати, умовно кажучи, в Херсонщині маленькі Нідерланди? Ні, ну, головне, щоб там жили українці, все ж таки. Це раз. Дуже важливо, щоб відбудовували українці. Тому що це робочі місця, це створення економіки, внутрішньої економіки. Дуже важливо, щоб велику частину цієї відбудови було покладено на український бізнес, українські будівельні матеріали. Наскільки це можливо, ми не все зможемо зробити. Але максимальна локалізація цих процесів для того, щоб перезапустити економіку. Нам важливо її перезапустити, тому що нам треба буде забезпечити людей, державу і ще й повернення всіх тих кредитів, які ми взяли. Пане Дмитро, ми вам дуже дякуємо. Дмитро Дякую Разумков вам. Зараз був в нашій студії. Народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика» та спікер Верховної Ради у 2019-2021 році зараз був в нашій студії. Говорили про важливі, складні, але тим не менш важливі питання. Тож залишайтеся і з нами, знаєте більше. Ну і це був «Добрий вечір. Це Україна».